Слава Україні, пані та панове. Отак сидиш собі спокійно вдома, не заходиш в інтернет, і начебто живеш серед чистоти. Щойно зайдеш в інтернет, як бах по голові тебе, знову якийсь англізм. Отже, наша чергова студія проти англізм. Що ж я надибала в інтернеті, абсолютно не бажаючи того, цього разу? А цього разу я натрапила на таке. Дуже актуальне, до речі. Кейс Медведчука. Хто насправді переміг? Перша асоціація, яка виникає в нормальної людини, яка читає таке речення, кейс Медведчука, хто насправді переміг, це у Медведчука є якась валіза, повна бабла, якого він накрав в Україні завдяки Порошенкові, і ось іде боротьба за цей медведчуківський кейс. Чи не так? Отже, щоб дати відповідь на запитання, правильна моя асоціація з валізою Медведчука повною грошей чи неправильна, треба, звісно, що зайти у її величність англійську мову. Тому що в англійській мові лексична одиниця, або, як кажуть філологи, лексема кейс не просто багатозначна. Лексема кейс омонімна. Тобто вона має геть різні значення, які не пов'язані між собою. Розглянемо ту систему значень цього слова «кейс» в англійській мові, які пов'язані між собою. Тобто багатозначність цієї природної, логічної, лексичної одиниці в англійській мові, але аж ніяк не в українській, і понад те у сполуці з Медведчуком. Що ж ми читаємо в словнику, перекладному, звісно, англо-українському, який містить щонайменше 100 тисяч слів і дає нам непогану картину того, як живе слово в англійській мові і які воно має відповідники в українській мові. Перше – значення слова «кейс». Справа – випадок, обставина і стан. То я запитую творців цього речення, то невже українські слова «справа Медведчука», «випадок з Медведчуком», обставини з Медведчуком не передають того, що сьогодні відбувається в країні. Йдемо далі. Друге значення цього слова в англійській мові звучить ще конкретніше щодо цього персонажа, вирощеного так люб'язно Порошенком. Юридичне. Судова справа. Випадок у судовій справі. Прецедент. Доказ. Аргумент. Факти. Ми маємо три латинізми. Прецедент. Доказ. Аргумент. Перепрошую, доказ – це наше. Прецедент, аргумент і факти. І це ще не все в англійській мові. А у нас знаходяться такі мудрі у лапках, які кажуть, що ми не використовуємо українське слово у відповідному значенні для тої чи тої номінації, септо називання, через те, що, мовляв, це слово в українській мові має цілу систему значень і викликатиме в людей якісь не ті асоціації, які потрібно тому, хто собі це вигадав. Ну, чесно кажучи, від вигадок варто декому навіть і полікуватися, особливо щодо творення таких контекстів. Отже, в англійській мові це слово має не тільки юридичне трактування, не тільки правниче значення, а має ще й значення медичне. Це хворий пацієнт. Це поранений. Поранений Медведчука? Хворий Медведчук? Ну, він не хворий, він просто путиноїд. Він просто безлика потвора, яку ніяк не можуть вговкати від часів, ну, щонайменше Стусових. Тому що сили не мають. Тому що улягають під такі, як Медведчуки. Тому що злучку з ним тримають. Особливо Порошенко. Отже, медичний термін – захворювання і випадок. Граматичний термін – відмінок. І навіть вживається як сленгове тип, ну і типочок цей Медведчук або дивак. Але словник англійський наголошує ще на одному дуже цікавому. Називається рубрикою «usage», себто «вживають». Як вживають його в англійській мові? Але обов'язково в інших мовних світах знайдуться людиномавпи, які це будуть копіювати і будуть нагадувати карикатури з собою. Мені одна нормальна людина не хоче мати в себе в хаті ні карикатури, ні копії чогось особливого. А кожне слово в англійській мові, звісно, що особливе.
І браво англійцям за те, що вони так люблять і бережуть свою мову, чого ніяк не можна сказати про українців. Бо ті нещодавно, які говорили суржиком московсько-українським, сьогодні перейшли на суржик англійсько-український. Тобто це гібриди за своєю природою. Вони не можуть бути з собою, вони мусять під когось улягати. Уявіть собі дерево, яке не росте своїм корінням, випливаючи з свого стовбура, а росте кудись в щось інше. Хіба це буде дерево? Не буде. Отже, що під рубрикою «usage» ми читаємо у словникові? Під рубрикою «usage», септо «вживання», читаємо, що іменник «case» частіше означає факт, що вже відбувся, річ чи подію, яка може відбутися. Та й тільки усього. То що, не можна було сказати «справа Медведчука»? Випадок з Медведчуком? Ситуація з Медведчуком? Стан справ з Медведчуком? Це неможливо сказати українською мовою? Це не звучить? Це не передає того поняття, в якому лайні перебуває вся країна, показуючи нам оцю гру з тим сатаною? Рухаємося далі. Друге значення цього слова, тобто ми заходимо в це слово вже як в омонім. Друге значення цього слова «кейс» – це моя, до речі, перша асоціація, коли я це прочитала, кейс Медведчука. Це скриня, це упаковка. Друге значення. Футляр – це вже як багатозначне серед другого значення омонімного. Футляр, чохол, сумка, оправа, корпус годинника. Подивіться, скільки значень в другому омонімному слові. Третє – технічне. Тобто це вже термінологія пішла. Кожух. Капот, магазинна коробка, гвинтівка, магазинна коробка гвинтівки, перепрошую, друкарське, наборна каса, п'яте, вітрина, засклений стенд, книжкова шафа і навіть історичне військове або радше воєнне, картеч або гільза. Боже милосердний! Та ще це й слово «кейс», звісно, що вживають як дієслово. В паст і патисипел. Як дієслово «кейси», «кейст» і «кейсінг». Тобто це класти в ящик або скриню, або у футляр. Друге – вставляти в оправу. І третє – переносити, відкладати в довгий ящик. Оце той фразеологізм, який є і в нашій мові. То скажіть, будь ласка, запитую ще раз, запитання риторичне, як то яка потреба судову справу Медведчука називати кейсом, коли надто промовисті наші синонімні відповідники, які бачимо в перекладній частині англо-українського словника. Ще раз наголошую на тих синонімних відповідниках. Справа, випадок, обставина, стан. А якщо це стосується правової площини, то наголошую ще раз. Судова справа, випадок у судовій справі, прецедент, доказ, аргументи, факти. Але, шановне панство, то ще не кінець. Виявляється, наші кейсануті, наші гібриднуті, наші мавполюди запхали це слово вже навіть у економічну термінологію, у так зване поняття маркетингу. Наприклад, кейс маркетингу. Що ж там він передбачає? Він передбачає процес навчання з вільним обговоренням і ухваленням рішення щодо конкретної ділової ситуації. Так, начебто, як обговорення конкретної реальної ситуації, не можна назвати іншим словом – банальним навчання, чи вивчення, чи обговорення, чи аналіз. Ні, так це треба вимахнутися перед кимось і показати, що ти начебто знаєш англійську мову. Який сенс? Запитую ще раз. Копіювати це слово в надуманому значенні, яке вигадав Фредерік Ле Плей 1929 року, коли здійснював соціологічний, коли запровадив метод кейс-стадії під час статистичних досліджень сімейних бюджетів. Нам це потрібно. Не можу зрозуміти, для чого. Чоловік собі це вигадав, як науковий термін, базуючи це на своїй мові. Ні, мавполюти починають це використовувати в українській мові. Але і на тому ще не кінець. У нас кейсанулися і педагоги, так звані горе-коучі, горе-т'ютери, горе-ментори. Тому що
вони за тими своїми, за цим словечком ховають давно відому істину або прагнуть видаватися винятковими новаторами у справі педагогічній. Виявляється, беріться за животи, шановне панство, виявляється, що кейс-стаді або кейс-технології, як ці хитровимахані педагоги називають, коучнуті і т'ютернуті, це технології, які базуються на створенні наборів кейсів, я цитую, щоб ви зрозуміли весь абсурд, наборів в дужках, наборів, а в дужках пишуть кейсів, треба ж вимахнутися, правда? Бо слово «набір» начебто не відображає того, що роблять ці коучі. Отже, це технології, які базуються на створенні наборів в дужках кейсів, текстових навчально-методичних матеріалів з якоїсь вибраної теми і завдань з конкретної проблемної ситуації в ній та передачі їх для тих, хто навчається, для індивідуального вивчення з можливістю консультації у викладача та рішення завдання з подальшим колективним обговоренням теми і варіантів для вироблення найбільш раціональних і творчих пропозицій. Ви ще не заснули, шановне панство? Оце ідіоти від педагогіки. Оце таке хитро вимахання того, вимахане визначення того, чого насправді не існує. Бо виявляється, вся моя 30-літня педагогічна діяльність і таких самих мільйонів педагогів, як я, це за логікою тих неадекватів, які ховають своє нікчемство за чужим словом, називається кейс-технологія. Виявляється те, що ми щоразу оновлюємо набори своїх завдань відповідно до новостворюваних ситуацій на практиці, а отже в мові, а відтак аналізуємо їх в групі та індивідуально, разом зі студентами, в контексті зміни мовної норми та творчого пошуку правильних відповідників, називання різних новостворюваних та переосмислених і осмислених явищ життя, це треба обізвати словом. Кейс. Отже, коли нема сили і знань бути собою, то виникає карикатура. І слова викривають цю карикатуру з найкращою силою. То що ж таке кейс Медведчука, як не продемонстроване власне нікчемство? Тримаймося і вивчаймо дві мови.